Раніше, звичайно, ми це косили все вручну. Файний сусід. І сусід загорівся таким трактором, поздає своїх на метал один, другий таке саме. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Ярик Мазур. Поламався сусід і каже, не косить, а бриє. Скоси мені тракторцем моєю косою. Зараз будемо пробувати долинку. Корова має дві корові. Один. Скат лопнув, не поїде. Бачите, тракторець. Другий таке саме. І щось трошки гідравліка в нього. А скотини має чимало. І ми приїхали своїм кентавром. Трошки зробили ми обкатку на ньому. Будемо пробувати косити. А скільки у нас ширини має? Захват? Метр 85. Так, як я оператор. Оце сусід просив, файний сусід. Як я оператор, то я буду тільки вам знімати. Ну а зять вже буде вам косити. І зараз будемо дивитися. Ще тримають бичків. Бачите, і там тілочка. І що? Злучає коров. Злучить коров у нас 1000. Ну коров мало. У сусіда культиватори, копачка, диски. Копати картоплю. Ми копали нею. Є культиватор. Правда, він не їздить ним, не тягає. От таке сіно. Не дуже, щоб аж. Так як холодні були весни. Ну, щось трохи буде. Буде ще отава. А на кінці одна, друга корова. Мало, говорю, коров мало. Ну, а сусіда дві таких корови. Одна, друга. Тут пасеться, а там він буде косити. Ну, а тут моє поле. Рядом. Що, манечка? Завжди проходжу, так є. Гладю, отак гладю. Вона слухає. Деколи дасться чи капусту, чи ще що-небудь. Покажу трошки. Поле, що рядом, біля, займаємося. Дощі падають весь час. Вже треба проходитися, 2 рази по капусті проходились, сапали, вже треба буде прориватися. Буде якраз робота мені тракторцем, оце поле обробити, ну і решта. Ще одне хочу сказати, багато тут, бачите, були яблучка, тільки другі, ну 22, це 28, мабуть. О. І що вийшло? Мав наконечники такі кінцевики. Разом, щоб було на 28, ми їх ті кінцевики розточили. Думали колись на Т-40 наш там той додати, але не вийшло. Зробили по-другому. З МТЗ кусочки поставили, теж по інтернету взяли. Тут розточили, бачите, тут такі є. Зроблено. Витягли там ті, а це розточили, просто зверху чуть-чуть. Заложили, щоб влізло. У нас переважно йде косілка, багато чого йде на 28. І вийшло так, що ми, скоріше всього, так воно залишиться. Тому що тут можна і 22 запхати, трошки буде шадно нічого. І трохи у нас, як короткі ці, вал зато до неї чуть-чуть задлінші. А зараз подивимося, маємо ще прискувача. Будемо все пробувати. Такий у нас кентавр. Великої нагрузки не даємо. А так
Будемо дивитися. А зараз взяли, обрізали. Якщо ні, то візьмемо цей другий. Бо сусід каже, поки то колесо прийде, привезуть його резину, то каже, в мене заколоситься і впаде сіно. Ну, але це непогано, тому що дощі якраз йшли. І передають з неділі на пару днів там погоди, доброї погоди. Ну і зараз глянемо, як піде. Тут коров не паслися, та сторона, бачите, паслась, тут не паслися. І таке сіно. Поміняли карданів, бо трошки не так, але зробили з переходником. Тут на 6, тут на 8. Кардани у нас, ну, добре, щоб переходник був. Зараз будемо пробувати. І бриє. Не косить, а бриє. Так, якось так. І рівняє трохи купини з кротів, бачите. Кроти понаривали, називаємо купини, і ті купини теж рівняються. Отак косить наш кентавр в роботі. І лелеки рядом. Лелеки вже шукають. Лелеків дуже багато. За моїй пам'яті на тому кінці одному було від сили 4-3 гнізда. В даний час тільки на одному кінці тут було 8-10 до центру, дуже багато. Буквально на початку, мабуть, війни сюди так багато, якраз ми переїхали. На одному тут, от видно туди далі, на одному тільки туди повороті 3 гнізда поставили і вони так прижилися. Там одне є, друге, третє, четверте, там 5 і пішло. Дуже багато лелек. Так як може тут більше опадів, може жаб більше, чи якісь живності більше є. І вони бідненькі ходять. Ще з 2 місяці якісь прийдуть, чи 3, а менше. Липень, серпень, 2 місяці і все. Як гарно. По ходу буду показувати ще, як перевертаємо, сонечко є. І сусід загорівся таким трактором, сказав, поздає своїх на метал, шуткую, каже, куплю собі такого, а то, каже, кожен раз ремонтує. Хоч я бачу, переважно купляють, хто в змозі, такі тракторці. Як ми кентавр
Один для проби, другий в нас працює. Теж бачите, на початку прийшли трошки ми вже і з собою, як то кажуть, тягали бричку, обкатку зробили. Ну і помалу набираємо мотогодини, щоб поміняти масло. А так невелику нагрузку дається, ми не тягаємо там прицепами чи ще, допустимо, якусь орку сильну чи ще що-небудь. А так помалу, бачите, нагрузка. Підгорнули картоплю, їжаками пройшлися. Ну і плюс трошки сіну покоситься. Нагрузка на ВМ легко йде, дуже добре. І підійшов сюди вал, тому що в нас тяги самі менші. З нашої фрези, тільки з переходником, тому що на фрезі 6-8, це шліци. І взяли такі, має переходник, сусід. І якраз добре вийшло, бачите. А його кардан був і наш від оприскувача трошки за довгий. Ну, в нього небагато, ну є поля. І він все покосить хоч в одному, що буде, я вам говорю, непогано вже чекати, поки прийде скат. Розлізся один скат, другий скат. Ну, а вони коштують, самі знаєте, немалі гроші. Трошки постояли, бачите, і скільки вже скосили. А так вручну треба було трохи натягатися, щоб раніше, звичайно, ми це косили все вручну. Корова було по 2-3 в кожній хаті. Оце велике наше село, по 2-3 корови. Люди тримали, гонили пасти, а ніхто не пасе. От там одна прибита, тут було прибили та й все. Сусід собі загородив від мого поля, щоб не шкодили корови. Хоч буває і заходять. Ну, мені кажуть, обгородись, а я кажу, пасіть. Ну це так, по людяності. Все ми розуміємо. Колись ця долина, болото, наше селі називається Рогізно, Рогіз, мабуть, ріс. І зараз, як він їде, торф, тут торфяна земля, почва торфяна. Внизу, мабуть, перегняття, торфу дуже багато покладу, трактор їде, земля труситься. О, він проїхав і мене вже затрусило. А туди далі, там в мене город, ми дискували, то там взагалі була така трясовина, прямо чути було, що є під низом. Там, де якраз і б'є, що понизу б'є мороз на долині. Цього сподобав кентавр, тому що такий тракторець, тому що сил більше. Ну і так, дуже багато є в ньому, вже більш таке модернізовано, що все під руками. Хто які трактори вибирає. У мене один підписник казав, що купив собі теж кентавра 50-ку, але правда з кабіною. Ну, на кого гроші хватило, не тільки що купляють. А їй каже, що радує дуже добре він. Звичайно, кабіною краще, ну трохи дорогше, звичайно. Там і кондиціонер, там і музика вам буде, все. А тут, у нас і тут і кондиціонер, і музика з мотора, і все.
Збройним силам України, які дають змогу нам працювати далі, жити. До побачення.